Три місяці на комплектацію складу, підготовку до сезону та старт в українській суперлізі. Міжсезоння для БК «Кривбас» видалося насиченим. Команда отримала шанс випробувати сили у найсильнішому вітчизняному баскетбольному дивізіоні. Його вона підкорюватиме з новим тренерським штабом та суттєво оновленим складом. Сделали большой объем работы, пересмотрели кучу игроков и относились на самом деле профессионально к процессу. Условно, как это действует, да, то есть нашел ты игрока, пересмотрел, что как, понимаешь, что он тебе плюс-минус подходит под ту тактику, под ту идеологию или философию защиты или нападения, да. Потом ты узнаешь его личные характеристики, что, как и так далее. Для этого нужно иметь какие-то контакты, куда-то звонить, спрашивать, наводить связи. Мы это все делали. Тепер склад криворіжців рясніє відомими вболівальникам іменами. Кольори Кривбасу захищатимуть і топові українські гравці, і якісні легіонери. Мікроклімат в команді абсолютно, так сказати, класний, всі общительні, всі друг з другом ладять, несмотря на те, що у нас в перемішку, да, іностранці, американці, чорногорці, українці, молоді, опитні, і как бы з мікрокліматом проблем нет. Всі ребята атлетичні, всі старательні. Я думаю, що ми можемо бути неплохою защитною командою. Всебічну підтримку у розвитку баскетбольного клубу надало підприємство ArcelorMittal Кривий Ріг. Кожен з нас робить свій внесок та докладає максимум зусиль, щоб ми досягли максимального результату. Насамперед, нам потрібно розвивати всю команду, щоб створити основу для майбутнього. На це піде багато зусиль, але ми зможемо це зробити впродовж цього року. Паралельно з оновленням та підсиленням БК «Кривбас» у місті розпочала роботу місцева федерація баскетболу. Пріоритетні завдання – розвиток цього виду спорту у місті. Це інвестиція у майбутніх чемпіонів, зазначають у клубі. Клуб суперліги і федерація місцева, вони нерозривні один з одним. Стоїть задача така – це організація дитячих змагань в Кривому Розі та організація любительських змагань. «Кривбас» вже стартував в елітному українському дивізіоні. Перша гра завершилася виїзною поразкою від Миколаєва. Шанс реабілітуватися та здобути першу перемогу кривбасівці матимуть вже найближчої п'ятниці. Домашня гра з Тернополем обіцяє бути цікавою. Приглашаємо всіх любителів баскетболу, всіх людей, які іскренні за нас переживають. 1 октября в 6 часов на гру «Кривбас-баскет» з Тернополем. Олег Ендріксон, Іван Баранов. Цей день.